Цьогоріч в нашій державі вперше відзначають День медичного працівника України 27 липня. З цієї нагоди міський голова Сміли Сергій Ананко разом з профільним заступником Тетяною Карло привітали всі колективи медичних закладів нашої громади. Професійне свято не в традиційний день, скажімо так, але вперше в історії України ми сьогодні святкуємо День українського медичного працівника. Тому я вас всіх вітаю з вашим професійним святом, бажаю вам миру, добра, злагоди в ваших родинах. Процвітання вашому колективу, терпіння вам, тому що ви дійсно стоїте на сторожі всіх проблем першочергових наших громадян міста. Тому дякую за вашу роботу, дякую за вашу працю, так тримати. Звичайно, я розумію, що не все вдається там в місті, не все вдається в одноразовому колективі. Ці реформи, які запроваджені 5 там, років тому назад чи 6, до сих пір ми їх не можемо впровадити в життя, але ми все ж таки намагаємося міською владою, міською радою підтримувати наш заклад спільно з вами разом. Я думаю, не все в нас вдається сьогодні, що можна зробити одночасно, але саме головне – це перемога і наближення нашої перемоги, щоб після перемоги у нас запанував мир, і потім можна розвиватися і щось втілювати в життя, зокрема в Смілі і в наших закладах. Вітаючи працівників Смілянської міської лікарні, наголосив міський голова й на тому, що з бюджету громади стараються виділяти кошти і на підтримку наших сил оборони України, і на соціальні потреби міста. Дуже багато сьогодні суперечок і заперечень, де чи фінансувати з міських бюджетів, чи заклади, чи благоустрій, чи Збройні сили України. Я хотів би сьогодні звертатися до всіх дискримінувати ту думку, яка ходить в суспільстві, зокрема і в Смілі, що Сміла щось там робить, дороги, тротуари, не допомагає Збройним силам України. Я хотів би озвучити, що жоден запит від військової частини на фінансування або надання субвенції тої чи іншої військової частини для потреб Сил оборони не залишився без уваги. Смілянською міською радою в цьому році вже перевиділено коштів більше 25 мільйонів на підтримку Сил оборони. Я гадаю, що це значна сума, це в загальному складає 6% від загального фонду нашого бюджету. Тому, розумію, є за і проти, чи виділяти ці кошти на ЗСУ, чи виділяти ці кошти на наші заклади, зокрема в Смілі. Я розумію, що це кошти міського бюджету. Ми не Міністерство оборони, щоб максимально підтримувати, але все ж таки не всі українці повинні допомагати і підтримувати. Крім того, при міській раді є благодійний фонд, який діє. В цьому році вже профінансовано більше 3 мільйонів волонтерської допомоги для наших Збройних сил України. І ваш заклад не залишається, скажімо так, без уваги. Да? Ми максимально стараємося закривати всі комунальні послуги, кошти на медикаменти, здійснювати якісь ремонти, закупівля обладнання. Тому я дякую вам всім, працівникам даної установи, дякую керівництву даної установи. Спільно, разом, до перемоги зробимо нашу країну кращою, наше Сміло, зокрема. Дуже непросте зараз завдання робити те, що ми робимо, але ви дуже класно справляєтесь. Люди бачать, що наш заклад покращується, і в першу чергу це завдяки вашій роботі, завдяки вашому відношенню до людей, до пацієнтів. Так що давайте не зупинятися на цьому, давайте розвивати себе, покращувати роботу, щоб люди ще більше бачили, що у них нормальні відношення, що наша лікарня найкраща. За високий професіоналізм, відданість справі, наполегливу сумлінну працю в галузі охорони здоров'я, вагомий особистий внесок у надання якісних медичних послуг мешканцям міста, деякі працівники лікарні були відзначені подяками виконавчого комітету Смілянської міської ради. Завітали посадовці у святковий день і у Центр первинної медико-санітарної допомоги. Щиро радий вас вітати. Дякую, перш за все, вам за працю. На вчора було спілкування з вашим керівництвом. Я говорив, говорю і кажу,
що ми спільно разом працюємо вже третій рік. Да? Мені дуже приємно, що, зокрема, ваше комунальне некомерційне підприємство за ці роки жодного разу не пішло, а тільки підставляло плече, руку і допомагали. Я думаю, що спільно ми разом подолаємо як пандемію, подолали вже, да? Всі лякалися, всі були перепугані, але, слава Богу, ми це пройшли. Друге, звичайно, це нам миру і перемоги, ми про це всі мріємо. Після миру і перемоги, після перемоги, верніше, ми вже, я думаю, кожен втілить свої плани, кожен втілить свої задуми, життя. Тому сьогодні основне – це підтримка Збройних сил України. Ми якомога більше стараємося, там, слухаємо критику, свою адресу. З колективом теж говорили відверто. З бюджету міста військовим допомагають, можливо, десь і економлячи на лікувальних закладах. Можливо, десь ми менше в фінансовому плані звертаємо уваги на ваш заклад, але все ж таки намагаємося якомога більше допомагати всім підприємствам, установам нашого міста, зокрема, робити якісь роботи по благоустрою нашого міста. Вам це приміщення дісталося, скажімо так, як чемодан без ручки. Да? Тому ми в цьому році запланували на кошти на ремонт вікон, на ремонт даху, щоб у вас були більш-менш якісь нормальні умови для роботи. Тому ще раз вітаю вас всіх зі святом, добра вам, злагоди, благополуччя, миру, звичайно, перемоги, затишку в родинах, фінансового достатку і всього самого найкращого. Працівники медичної галузі, від чистого серця, від себе особисто, також хочу привітати вас з цим святом. Ви тримаєте медичний фронт і ви перші, хто зустрічає з болью, з негараздами. Коли людям погано, вони приходять до вас. Через те ви їх зустрічаєте ось такими в розпачі, і ви їх підтримуєте навіть добрим словом, і то вам вже 60% успіху. Тому низький уклін і святом, і хай все буде добре. За поданням керівництва закладу, працівникам первинки також були вручені подяки виконавчого комітету. Тих слів побажання, добрих слів, які надійшли в ваш адрес. Дякуємо вам за вашу працю, щоденну працю, яка під час війни в форматі 7/24 на 365. Благодаря вашим зусиллям всі ті люди, які проживають в нашому місті, всі ті ВПО, які пройшли через наш заклад, отримали максимальну медичну допомогу і залишились задоволені нашою роботою. Завершили серію привітань медичних працівників із професійним святом в Смілянській міській стоматологічній поліклініці. Тут теж не всі члени колективу змогли розділити радість урочистих моментів, адже прийом пацієнтів на першому місці. Нарешті, можливо, ми перший раз святкуємо День медичного працівника України. Перше, да? Тому я вас вітаю з вашим професійним святом, бажаю вам успіхів, наснаги, благополуччя в ваших родинах, всього самого найкращого. Ви хоч і найменший колектив медичний нашого міста, да? Але, як то кажуть, хоч і мало, але ви всі в тільняшках. Ви молодці, ви справляєтесь, ви дійсно підставляєте плече завжди міській владі, ну і ми стараємося, чим можемо допомагати. Я думаю, за ці 2 роки ми багато вже зробили для стоматологічної поліклініки. Я думаю, ще більше будемо робити з таким молодим енергійним керівником, як у вас є. Я думаю, що у вас все вийде. Шановні лікарі, люди в білих халатах, низький уклін вам, тому що, напевно, ну от за своє життя я точно знаю, що я різні болі, але боль зубна, вона, напевно, найстрашніша. Через те до вас йдуть. Ви намагаєтеся людям допомогти. Спасибі вам за це і ви успішно тримаєте свій медичний фронт. Вітаю всіх вас з нашим святом професійним, Днем медичного працівника. Хочу всім вам подякувати за вашу працю, за ваш підхід до праці, за ваше відношення.
побажати, звичайно, всім хочеться миру, здоров'я і всіх благ. І також хочеться висловити слова подяки, вдячності нашій міській владі. Сергій Васильович, вам, Тетяна Анатоліївна, вам. Ми вже провели тендер і буквально на наступному тижні мають приїхати до нас ще нових 5 установ. Вони будуть стоматологічні, вони будуть ще краще навіть, ніж ці нові, що є. Тому за це ми вам дуже вдячні. В цьому колективі теж медичні працівники були відзначені подяками.